У спадок від Радянського Союзу Україні залишились компоненти ракетного палива. Наприклад, позбутися окислювача рідкого пального меланжу нам вдалося за допомогою проекту ОБСЄ вартістю 20 мільйонів євро, який реалізували з 2009 до 2014 року. За цей період з 6 областей було вивезено 16 тисяч тонн. Але на цьому сусідство українців з небезпечними речовинами не закінчується. На об'єктах Збройних сил України на сьогоднішній день зберігається біля 36,7 тонн гептилу, який підлягає утилізації відповідно до державної програми утилізації компонентів рідкого ракетного палива. Згідно із програмою, токсичну речовину мали передати Державному космічному агентству для здійснення усіх необхідних процедур утилізації. Але передбачені програмою кошти не виділялися, тому знайдений альтернативний шлях. У 2014 році військову частину А-3516 було укладено два договори з товариством з обмеженою відповідальністю «Сервісний центр регенерації масел» на утилізацію авіаційного газу та промивочної води з містом гептилу. Переможця було визначено за результатом проведення відкритих конкурсних торгів. За звітними документами, роботи з утилізацією отруйного гептилу виконані повністю. Центр мав вивезти відповідні компоненти на склади у місті Шостка. Але наприкінці квітня 2015-го проблема нагадала про себе. В місті Шостка Сумської області сталася екологічно небезпечна ситуація. Вилиті були небезпечні отрутохімікати. Аналіз показав, що це пестициди та гептил. Кількість гептилу величезна. Його утилізували просто виливаючи на землю, безпосередній близькості від населеного пункту. Цей факт доказаний правоохоронцями. Серед наявних на території України з 90-х років небезпечних речовин не лише меланж та гептил, тож фінансування їх найшвидшої утилізації має стати одним із пріоритетів державної політики. Сергій Камінський, Вадим Стасюк, Час Че.